Я просто не видно, що як друзі, сьогодні останній день проведення першого національного всеукраїнського конгресу. Ми дуже плідно попрацювали. Багато речей, які ніхто не знав, ми дізналися. Багато зроблено, напрацьовано. Багато таких серйозних, дійсно серйозних рішень прийнято. І це є такою рушійною силою, яка дійсно об'єднує і дає змогу нам знов воспрати духом і знов почати об'єднуватись, але вже об'єднуватись в свідоме суспільство, такий громадський рух, народний рух, який вже своїми діями, своїм розумом потрохи буде вскривати все ж таки, яким чином нами керують, задля чого вони керують саме так, хто саме, які прізвища, які фамілії, які імена. Люди, які дійсно причастні к тим чи іншим злочинам. Цей конгрес призваний для того, щоб розслідувати це, розслідувати злочини проти людяності, проти народу, проти своєї держави. І цей конгрес чекає ще більше доказів, і ви можете також зв'язатися з конгресом, є сторінка конгресу, куди посилати чи інші докази зловживань владою, зловживань повноваженнями, будь це поліція чи якісь інші органи, там прокуратура, суди і так далі. Тобто нарешті створюється той механізм, та сила, яка зможе хоч якось зупинити та присадити на місце цих злочинців, які йдуть проти нашого народу. Знищують наш народ, знищують нашу державу, державність, грабують її. Тому приєднуйтесь. Дуже багато. Ми знаходимося, де можемо сказати, ми знаходимося у Чехії, місто Прага, дуже таке, такі краєвиди, дуже приємне місце. Багато людей, які говорять українською, багато молоді українською є. Ми знаходимося в полі, одного з отелів. В Празі. Зараз в нас обідня перерва, і ми трохи працюємо. Ось багато чого вже напрацювали. Багато людей. Українців, багато людей. Юристів, вчені навіть є. Тому людей з різних діаспор всього світу. Тому скажу так, що дійсно це є, в цьому є сенс. І це найостанній демократичний шлях до зміни преступної влади, яка грабує нашу країну, не дає нам змогу розвиватися, не дає змогу розвиватися нашим дітям і будувати щось на майбутнє. Сьогодні ми вже закінчуємо, останній день, дуже гарна
погода. Дякую вам, що ви з нами, дякую, що ви поширюєте інформацію про перший всеукраїнський національний конгрес. Як структура він давно повинен був відбутися в нашій державі. Ми довго цього чекали, щоб нарешті суспільство, громадяни України отримали справедливу таку рішійну силу, яка може об'єднати на принципах таких, які були свого часу у Сполучених Штатах Америки, коли вони проводили перший конгрес по рішенню про відділення від Англії. Тому сьогодні перший національний конгрес і прийшов час нам вже таким чином, таким шляхом йти, задля того, щоб зберегти нарешті нашу країну, завершити революцію гідності так, як воно повинно було бути. Якщо б ми змогли тоді передбачити, що ми даємо змогу залізти нам на шию людям, які нічого не мають спільного з честю, порядністю, вмінням мріяти, будувати на майбутнє, для майбутніх поколінь, не тільки своїх дітей, а для всієї країни, для всієї сім'ї, яка називається українці. Тому я вважаю, що це повинно було бути і воно буде, якщо ви будете підтримувати, вірити. І все, ми завершуємо. Дякуємо всім. Слідкуйте за нашими стрімами. Слава Україні!